На Курахівському напрямку війська Російської Федерації штурмують невеликими групами і нині менше застосовують бронетехніку, але натиск живої поки що сили лише зростає. Напередодні росіяни атакували у бік Костянтинівки, Українська та Георгіївки більше як 30 разів. Деякі бої тривають і досі. З передової репортаж Владислава Круглова. На позиції аеророзвідників 148-ї окремої артилерійської бригади ДШВ, які тримають оборону на Курахівському напрямку, добираємося вночі. В бліндажі військові вже кілька годин чекають від суміжників на команду до роботи. Та ціль з'являється лише на світанку. Протягом наступних 10 хвилин бійці встановлюють виносні антени, збирають БПЛА та перевіряють його працездатність. Тепер лишається підняти крила у небо. Завжди ставлю на перше місце виконання бойового завдання. Тому зараз у нас трохи штиль. Неможливо запустити цей літачок в броніку. Готові запускають! В небі! Дронарі-розвідники 148-ї бригади працюють із технікою зразка НАТО, а саме з данськими безпілотниками «Хейдран». Оптимальна висота для роботи 500-600 метрів, хорошу погоду. Якщо погода не дуже, можемо опускатись нижче. Перевагою є те, що він дуже тихенький. Тобто ми можемо працювати на менших висотах, аніж більші пташки. «Хейдран» бійці називають розумним безпілотником. Він попереджає про ризики при посадці та про дію РЕБ. У небі може перебувати півтори години. Зараз якраз потрібно прорватися через наш РЕБ, бо є якісь такі моменти, що, ймовірно, ще й подушує наш РЕБ. На Курахівському напрямку протягом останніх тижнів лінія бойового зіткнення змістилася. Ворог активно наступає і використовує багато дронів. Все, що в них є, все тут літає. Зала, орлани, суперками – це все в непреривному просто потоку між собою змінюється. Тож наша піхота активно використовує проти росіян РЕБ-системи, але вони можуть придушити і коптер наших аеророзвідників. Ми знову вийшли з подавлення, але борт повертається постійно додому, і це вже з 15 хвилин ми так літаємо. Воїни кажуть, ця війна технологічна, тому ситуації, як от зараз, час від часу трапляються. Та це не означає, що ворог у безпеці. Екіпажі розташовані по різних позиціях. Тобто, якщо нам сьогодні не вдалося пролетіти через РЕБ, інші екіпажі можуть спробувати зробити це своїм літаком з іншої позиції. В великій кількості випадків це спрацьовує. Бійці не засмучуються, бо вчора завдяки чіткому коригуванню була вражена російська гармата. Це якраз в зоні гармати у нас є прильот. Поки дивилися відео, птах повернувся. Тож разом з бійцем йдемо його забирати. Вчора там в посадку впав. Та за мить ще один приліт. Забравши дрона одразу в укриття, і наступну годину чуємо, росіяни обстрілюють наші позиції. Наші захисники кажуть, вони до цього звикли і гарно замасковані. А от водії, що привозять провізію та особовий склад, у небезпеці постійно. Тож саме їм потрібні реби. Я думаю, що це було б непогано, реб на наші машини, ну, для наших водіїв, безпека водіїв, вони постійно нон-стопом кожен день їздять на всі позиції. Це і харчування, це і якісь медикаменти можуть бути. Тож, аби допомогти бійцям 148-ї бригади назбирати на реби, ви можете відсканувати QR-код на екрані та долучитися до проєкту «Друзі ДШВ», зробивши донат. Ми ж, користуючись вікном, покидаємо позиції та на швидкості мчимо зруйнованими селами Донбасу. Передової Владислав Круглов, Олексій Євченко, Олег Цимбалюк. Факти ІСТВ. Єдині новини.